школа стоїть близько, садочок стоїть близько, башня одна, башня друга, то як, то на нас нема землі, так? А на свиней є земля, так? Як нам бути? Ірина Фіковська живе на вулиці Шкільна. Жінка каже, вона розташована навпроти ферми. Від першої хати до свинарника приблизно 200 метрів. Моя хата третя по черзі. В мене теж є дочка, в мене є двоє внуків. Ви собі уявіть, ті діти, котрі прийшли в школу, і ті діти, котрі живуть в нас на вулиці. Як ми маємо жити? Як ми будемо жити при тім всім, якщо тут буде ферма? То просто нереально. По-перше, то буде запах, по-друге, то будуть страшні мухи, які будуть розносили різну інфекцію. Ще один житель села, який проти відбудови ферми – Степан Генек. Чоловік каже, його син навчається у кривецькій школі. Обновили спідометр, зараз засічемо відстань механічним способом від школи до свинарника по прямій. Рушаємо. Ну, тут вже з правої сторони цей, ну, дотягуємо до 300 метрів, навіть, щоб ви розуміли, от 300 метрів. Це вже ми вже проїхали свиноферму. За словами Степана Генека, під час попередніх зборів він зібрав підписи більш ніж 600 селян, які проти відбудови ферми. Вони звернулися у Козівську райдержадміністрацію. Цю інформацію нам підтвердив тимчасовий виконувач обов'язків голови Козівської РДА Ігор Скобляк. Звернення це було в цьому кабінеті, були представники поліції, були представники громади села Криве, також Держпродспоживслужби, був підприємець, який це є. Знаю, що ми розглядали це питання, слухали жителів, слухали також цього підприємця, були надані ним документи, що він є власником. Зараз адміністрація не має таких повноважень надавати дозволи, це є відповідні служби, наприклад, якщо до будівлі самої, це Державна архітектурно-будівельна інспекція, а щодо норм санітарних, ну, це відповідна служба. Підприємець Володимир Охотницький каже, має договір про оренду цієї землі. Це підтвердила колишня голова Кривецької ради Софія Тиркало. Даний підприємець приміщення купив через інтернет. Коли ми взнали, що є новий власник приміщення, ми самі звернулися до нього, щоб він оформив землю документально. Він оформив документи, потім ми оформили договір оренди на земельну ділянку і більше ніяких жодних дозвільних документів ми не надавали. Дозвіл на утримання свиней, каже Володимир Охотницький, він отримав від обласної Держпродспоживслужби. Дозвіл дали одномоментно на утримання 4 тисячі свиней, а по року на 12 тисяч свиней. Такі відстані дозволяють так тримати. Але, щоб тримати одномоментно 4 тисячі свиней, це приблизно три таких приміщення. На даний момент ми тут бачимо одне. Фізично в це приміщення можна вмістити тисячу і там пару свиней, ну, плюс-мінус так. Але дозвіл дається на ті межі, розумієте? Коли я його купив попередньо, в цьому приміщенні людина тримала свині, вирощу. Яку кількість? 10, 20, 100, 200, я не знаю. Це приміщення я роблю так, як вимагають теперішні норми, європейські, світові норми. Так що люди, які тут проживають на відстані там 200-300 метрів, вони навіть не будуть чути взагалі ніяких запахів. Працівник Держпродспоживслужби області Остап Гурський каже, до них надійшло звернення від підприємця про реконструкцію ферми. Його задовільнили, але розводити там свиней йому ще не дозволяли. У 2019 році до нас надійшло звернення фізичної особи-підприємця Охотницького Володимира Михайловича стосовно наміру реконструкції ферми, яка раніше використовувалася як ферма великої рогатої худоби під ферму для відгодівлі свиней до 2000 одноразового утримання. Звернення надійшло з метою того, що не дотримуються нормативні відстані від джерел викидів, тобто, власне, від ферми та гноєсховища до найближчої житлової та громадської забудови. Зважаючи на кількість свиней, яка планується утримуватися, нормативний розмір санітарно-захисної зони повинен бути не менше 500 метрів.
Відповідно наданих документів відстань становить 270 метрів і, ну, до найближчої житлової забудови. На даний час, згідно з нашою інформацією, ця ферма ще не працює. Дозволу на завезення свиней він не звертався і не отримував. Дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря теж звернення не надходило, він не отримував, як так. Відповідно, ну, дозвільних документів від нашої служби не надавалося. Також Остап Гурський розповів, що підприємець звернувся до головного управління Держпродспоживслужби у Києві, щоб йому дозволили зменшити санітарну зону між фермою і школою, садком та будинками. Це можуть зробити, якщо забруднення повітря не перевищуватиме норму. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.